Початок 20-х років. Яків Логвиненко зі своєю родиною і кількома сім'ями однодумців вирушає з рідного села в нікуди, розуміючи, що до добра колективізація не доведе. Посеред степу біля ставка вони засновують невеличке село Яковлівка, а далі на яковлівців чекають артіль, голод, війна, а ще знайомство з містичними істотами – Орелією та Курганником. Хто вони? Добро чи зло? Темні чи світлі? Перед вами абсолютно реальна історія села Яковлівка, що на Харківщині. Здавалося б, переосмислення подій першої половини 20-го століття – пісня, заспівана багато разів. Але цього разу мелодія звучить особливим, слобожанським наспівом, який своєю ліричною простотою і ніжною глибиною торкається самого серця. Замовити книгу можна за посиланням у коментарях до відео. Дякую всім, хто цікавиться історією нашої України. З повагою, автор Ольга Халепа.